Всім привіт на каналі Тимур Одинців ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Зарадою з Лісоківки». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Хвороба, снедійсність, чого не всі такі хорожі». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Усе кінець дарує велосипед, загаза чортова, я видужую». Ну що, приїхали? Прокинувшись, побачив, що біля ліжка сидить на стільці Яришка і чекає журнал «Бровінок». У хаті було сонячно, аж очі сліпило. Годинник на стіні показував 10, я зрозумів, що то ранок. Яришка зразу відкривала журнал, скочила зі стільця. «О, гідний братику, зараз будеш снідати. Вона в нас не вимовляє літеру «Р». Замить Яришка вже ставила на стільці переді мною молоко, яєчню, сир і хліб з маслом. Я збагнув, що в хаті нікого немає, всі на роботі, і їй доручено доглядати мене. «Будь ласка, гідний братико, ліж», – сказала вона солодким голосом. Я насторожився, а вона, а коли вона втретє сказала гідний братику, тепер, що проговтнити таблетку, це вже мене зовсім збентежило. Гідний братику, вона ніколи мене так не називала, бо вона завжди казала на мене загази, чортова, так тобі треба, щоб ти газбив свою погану морду. І раптом гідний братику, очі кепські, мої справи, може і зовсім безнадійні. Може вже й не встану, тому що всі такі ніжні до мене, і батько, і мати, і дід. І весь час заспокоюють, видушуєш, мовляв. А я, бач, сплю весь час, значить, нема в організмі сили, енергії для життя. Отак засну і не прокинусь більше. Ось голову навіть підняти від подушки не зможу. Підведусь, сяду на ліжко, і йде обертом, голова аж нудить. Я глянув на сир, на яєчню, і згадав слова діда Соломона, які він любив повторювати: їжа джерело життя, доти живешся, поки їсться і п'ється, добре кусає, будеш як бугай. Я зітхнув, нічого, дивись, щоб на кутні не засміялась, як я, як мене вже не буде, яєчним з тим першим шматочком хліба. Я була, як мала мою, досить швидко і легко, а от тарілка сиру щедро облитого сметаною, партика хліба принесена на моє прохання Яришкою. Пішли туго, пів тарілки, я ще сяк-так вилив, а далі почав давитись, набивши повний рот сиру. Набивши повний рот сиру хліба, я жував, пережовував ту жуйку, потім за хвилину не міг поковтнути, замигав, як той старий віл, уже й молоком забивав і різко смикав назад головою, як це робить завжди мати, ковтаючи таблетки, та все марно не ковтало, ну все, з жахом подумав я. Уже їсти не можу, не приймаю організм, їжі все, капець мені гапло, я без сили відкинувся на подушку, лежав, прислухався, і всередині мене щось булькало, булчало і переливалось, то гуляв в порожньому животі самотнє яєчко, трошечки сиру, молока, гуляли не в змозі моторизувати слабіючий організм. О, кольнуло поці, нога затерпла, мабуть, коротко більше не доходить, і рука ліва якась без сили млява. Це ж там серце близько, видно, серце вже відмовляється працювати, о, дихати вже важко, ривчасте, тихані пальці на руках вже пізніли, здається, обмирають, ех. Жаль, нема поглуші, хотілося б з ним попрощатися, не встигну, мабуть, не запечію, вигинули лукавине яричне ойко. Вона сміялась, вона й не уявляла, як мені зле, вона думала, що я придурююсь,
Якби якось туристично жалити, що мені таке погано, що можете останні мої хвилини. Я не міг коли помиляти під її хахикання. Я лиш, коли чорно промовляє, йди сюди, вона вийшла. Я вийшла, відкнула її замок. Вона підійшла ближче, очкою стала серйозно. Я вийшла вдруге, зіткнула її знову замок. Я мусив сказати зараз щось незвичайне, щось значуще, шляхетне, велике, що говорить тільки про смерть. Я вийшла, це не вийшла, включити і вийшла. Ти знаєш собі мій велосипед, я дивлю тобі. Я дивлю тобі його і заплющив очі. Ой, вирискнула на радість, ну, ой, серйозно, ой, багато комі, які ти хороші, віддає тебе поцілую. Їх обняти миснуло мене по щіці біля носа, я відвернувся до стіни, бо відчув, що от-от заплачу. Ми з Яришкою найчастіше сварилися саме через той мій велосипед. Вона хотіла на ньому кататися, але я не хотів, щоб вона каталася. Я вважав, що вона щасливо, щоб кататися на дорослому велосипеді. Вона тільки в перший клас пішла цього року до педалей, що навіть не тіставала. Головна в цьому дрявця, а їздити я вилосовувала праву ногу крізь раму і звиваючи черв'яком на стоячки, крутила педалі. Це її спритність лише дорятувало мене, таке повторне катання було, на мою думку, образливе для велосипеда. Ну от і все, ми прочитали першу частину голови, як називається, все кінець, дає велосипед, загадку чого я видужую. В наступній серії нас чекає другу частину цієї голови, але це може будемо дочитати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал. До побачення!